Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо сьогодні вівторок, 11 серпня, на нашому студійному 12.16, і ми розпочинаємо програму «Радіо День». В студії Галина Євашова, за операторським пультом Любов Таран. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ, і згодом переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Ми працюємо, як завжди, наживо. Телефон студії 769240, код Миколаїв 0512. Отже, приєднуйтеся до нашої розмови. Завершилися майстер-класи та вебінари, які відбувалися у рамках роботи фестивалю лабораторій інклюзивних мистецьких практик «Флімп». І наразі триває підготовка до заключної частини фестивалю та кастинг акторів для хореографічної феєрії. Отже, в програмі «Радіо День» ми дізнаємося, чи проводитимуться вебінари і надалі, та на яку тематику, і як обиратимуть акторів для участі у хореографічній феєрії. Представляю гостю студії Лариса Калініна, авторка проєкту «Флімпу». Пані Лариса, вітаю вас, доброго дня. Доброго дня. Також на зв'язку протягом програми у нас буде дизайнерка «Прикрас» Тетяна Садовнича. Отже, пані Лариса, вітаю вас в нашій студії. Будемо сьогодні говорити, тема така у нас з вами цікава. Будемо говорити про вебінари, да, які були, яка тематика, тому що різноманітні теми, різноманітні автори, да, модератори, було багато про що поговорити і чого дізнатися людям, які працюють з людьми з особливими потребами, людьми з інвалідністю. Доброго дня ще раз. У нас була серія вебінарів, і коли карантинні такі заходи пом'якшились, то ми проводили вже живе спілкування, майстер-класи офлайн наживо. Стосовно вебінарів, у нас були чудові спікери. У нас була Тамара Наук, це місто Київ, вона проводила вебінар соціального театру. Театр соціальний як інструмент для людини з інвалідністю і її розвитку. На цьому вебінарі вона представила деякі фрагменти відеозаписів, які визвали дуже таку цікавість у нашої аудиторії слухачів, і вона отримала дуже таку велику подяку. Це її особистий досвід. Вона людина, яка не сидить на місці, вона постійно мандрує Україною, проводить цікаві ці майстер-класи, і всі потім на сторінці «Флімпу» були такі дуже цікаві про неї такі теплі душевні відгуки. Це дало можливість людям набути якісь нові навички. Стосовно ще вебінарів, які відбувалися, це у нас був вебінар Наталії Баранник, це місто Полтава. У них дуже цікава організація, у них спочатку театр мав назву «Полтєла», це Полтавська театральна лабораторія «Полтєва». І ми дружили з цікава назва, да. Да, з організатором Ірою Гарець, але вона переїхала зараз в місто Львів, і вона запропонувала, щоб Наталія Баранник провела отакий вебінар. Тема вебінару була також театр як засіб реабілітації для людини з інвалідністю. І вона презентувала дуже цікавий свій проєкт. Мені він дуже так, знаєте, до душі, і хочеться, може, зробити в нашому місті. Місто на осліп. Це коли люди, які не бачать, вони розповідали свої історії, і потім взяли людей, які бачать, зав'язали їм чорними пов'язками очі, і вони ходили. Супермаркет, як розрахуватися, як ти відчуваєш ті копійки, які у нас є. Експеримент такий був своєрідний, да, експеримент. І потім ці люди давали інтерв'ю. Це такий напрямок, коли ти береш за основу якусь історію живої людини, і потім ти її трансформуєш. Також це був дуже-дуже цікавий досвід. Ну, я вже говорила про те, що нам пощастило, і до нас приїхала восьмикратна чемпіонка Європи. Так, да. Олена Чинка, яка давала два майстер-класи. Перший для керівників хореографічних колективів і для партнерів, які танцюють з партнерами на візках. Це були як хлопці, так і дівчата. Це був перший. Тобто такий, знаєте, професійний. І другий – це був майстер-клас для людей з ментальними порушеннями.
І ці люди з ментальними порушеннями, я спостерігала, да, там, і робила світлини, і я побачила, що взагалі цих порушень немає. Творчість, вона стирає у цей, знаєте, такий, ну, як пило цей там інвалідності, і у людей загоралися очі, вони танцювали в парах. Коли Олена пропонувала танцювати з нею, то вони ставали зовсім іншими. Тобто це така можливість, коли мистецтво дає людині можливість реабілітуватися. І ти бачиш, що людина, ну зовсім така, як і ти людина, вона така ж сама. Оксана Попета, вони працюють в парі, вона була асистентом у Олени Чизики. Так, і вона проводила свій майстер-клас, це більш такий арт-терапевтичний, як театральне мистецтво дає нам можливість позбутися якихось там голосових зажимів, зажимів нашого тіла, як себе розвивати у план у творчості театральної. Так. І хочу вам сказати, що на цей майстер-клас прийшла велика кількість учасників. Це були і учасники колективів театральних, і це були керівники театральних колективів, ну і навіть були актори із наших театрів професійних, бо вони відчувають потребу у розвантаженні свого тіла. Тіло – це психофізичний апарат людини, яка працює на сцені. Ці професійні актори, да, так, зверталися, так, за, да, допомогою. Так, да, да, да. І дуже такі були дуже гарні відгуки. У нас був, ну, такий суперовий майстер-клас, я обожнюю цього хлопця, цього хореографа Олександр Виноградов, який провів такий майстер-клас. І, знаєте, така дуже талановита творча людина, який говорив про те, що я вас нічому не навчу, але ви навчитеся, якщо ви захочете. Якщо, ну, це слушно думати. Так. Так. Пані Риза, от продовжуючи тему майстер-класів, да, були у вас також майстер-класи, дітки брали участь, може люди старшого віку, виробляли прикраси. Ага. І Тетяна Садовнича зараз з нами на зв'язку, пані Риза. Так, так. Ну, от її слово тоді. Отже, можемо послухати, так, потім так, продовжимо. Так. Алло. Алло. Алло, пані Тетяна, доброго дня. Ми сьогодні з пані Ларисою Калініною говоримо про вебінари, які проводилися, да, і також згадуємо майстер-класи. Щойно ми згадали про майстер-клас із вироблення прикрас. Ви є дизайнеркою, да, з вироблення прикрас, да, пані, да, Тетяно. Да. Ви проводили майстер-клас з дітками з інвалідністю. Чи був у вас подібний досвід раніше? Якщо так, то коли? А якщо ні, то розкажіть, будь ласка, про свої враження від цього майстер-класу. Ну, майстер-класи провожу я уже давно, но как бы обычно у меня были просто взрослые люди, опыт с особенными детками у меня впервые. Вот, но, скажем так, масса эмоций, конечно, масса впечатлений, потому что это было действительно здорово видеть их горящие глаза, когда они уже уходили с готовыми изделиями. Вначале была такая некая растерянность, потому что что мы можем сделать, как бы, какие украшения. Вот, я подобрала такие, в общем-то, несложные изделия, которые можно сделать самим, которые там они смогут потом повторить для своих родных, и остались очень довольны, потому что была масса эмоций, и яркие цвета, и летнее настроение. Мы устроили потом даже дефиле в этих украшениях. Ну, ведь так вот, было, то есть, да? Да, в общем, эмоций очень было много. Для меня это, наверное, самая большая награда, когда я вижу, что то, что я делаю, приносит людям радость. И было очень здорово видеть вот эти вот счастья в глазах этих ребят, которые вот пришли на этот мастер-класс. Кто-то вообще сказал, что говорит, я не верю в себя, я думал, что я ничего не умею, вот, а ухожу теперь вот с изделием, которое я сделал полностью сам. Ну, то есть я постаралась воодушевить, дать веру в себя этим ребятам, потому что, ну, кто-то верил, кто-то терялся. А когда у них получилось, у них они начали рассказывать, что они еще умеют. Им хотелось поделиться своими эмоциями. То есть у них было очень много эмоций, и это очень для меня большой подарок, вот, что я смогла сделать этот день для них хорошим, ярким. У меня очень хорошее впечатление после этого мастер-класса. Вот, і дуже рада, що змогла подарити праздник дітям. Дякую, пані Тетяно. Ще таке питання буде до вас одне. Чи плануєте ми, можливо, ще робити майстер-класи подібні для діток з особливими потребами? Думаєте про це? Ну, постараюсь, да, по возможності щось ще придумати цікаве для них. В дальнейшому все можливо. Дякуємо вам за зв'язок, за відповідь на наші питання. Дякую, пані Тетяно. Це була дизайнерка прикрас Тетяна Садовнича.
Отже, пані Тетяна розповіла про цей майстер-клас, так, і каже, що багато діток, хто прийшов на зустріч на цей майстер-клас, багато хто не вірив у себе, що я не зможу, я не вмію. А я хочу таки трохи поправити. Там були не тільки діти, там були й дорослі люди. І дорослі люди були, так. Так, це були дорослі люди. Ну, наприклад, там був юнак, він має синдром Дауна, і наприкінці майстер-класу він сказав, що він буде прикрашати своїх жінок. В нього мама і сестра. Знаєте, ну це дорогого коштує, коли людина каже, що він буде прикрашати своїх жінок. Він зробив і браслет, він зробив і таке намисто дуже гарне. Там була Лена, така цікава, дуже така творча особиста. Вона особистість, вона є членкинею кают-компанії Незламних. Це така громадська організація, яка об'єднує людей вже дорослих з інвалідністю. Ментальними порушеннями. Так, так. І вона казала про те, що її рідні казали, що вона ну ні на що не здатна. Але вона зробила там ну два намиста і один браслет. Дивно, коли рідні так говорять, що немає, не мала людина підтримки. Знаєте, чи таке буває? Таке буває, пані Лариса, дуже часто. В родинах, де от так. І взагалі в таких родинах, де все гаразд, коли батьківські якісь такі, знаєте, сподівання, вони не справдуються. Розумієте, але це ж родини інакші, вони особливі, так, бо там є особливі діти. Так. І не підтримувати свою дитину в цьому, говорити, що ти на що не здатний, ну, для чого це все? Чому так? Не знаю, це, ну, наприклад, напевно, це сьогоднішні такі негаразди, які є. У нас є, у нас є шаблони, ну, не буду казати, але телебачення це нагнітає, да, що от ви повинні бути успішними, творчими, танцювати. Не всі це діти можуть. І у батьків при народженні дитини вже є якісь такі, знаєте, такі схеми. Вона буде танцювати, чи там співати, робити чи те. А дитина не спроможна до цього, і це може і впливає на це. Ну, вона йшла після майстер-класу така дуже впевнена в собі, і вона сказала, що вона це зможе, і вона сьогодні їм це доведе, що в неї є такі прикраси. Ну, хочу сказати, що мені дуже приємно, що у всіх майстер-класах, які вже тут наживо, моя донька, вона є людиною з особливостями, вона приймає участь як асистент. У мене було два майстер-класи з театрального мистецтва, перший для керівників театральних колективів, які планують працювати з людьми з інвалідністю, або вже які, в яких колективах є такі люди. І вона була асистенткою на двох цих майстер-класах. А другий майстер-клас – це ж знову ж кают-компанія Незламних, вони прийшли, і те, що вони там витворяли на цих майстер-класах, у них така фантазія, у них такі цікаві взаємодії, вони працювали в парах, робили сценічні етюди. І це мене дуже тішить, бо я бачу, що це цим людям потрібно. І зараз ми шукаємо якісь такі можливості, зробити з ними виставу. Дуже хочу зробити виставу про наших безпритульних тварин. От що... Ну, для вас ця тема не чужа. Не чужа. Можна подивитися в вашому профілі Фейсбук, скільки там постів, да, і звернень щодо там тварин, якщо можна забрати тваринку до себе. Щодо пані Тетяни, вона також є мамою особливого хлопчика. Так, так, вона мама особливого хлопчика, і я пишаюсь Тетяною її життєвим шляхом, бо вона не сидить, склавши руки, вона йде далі, вона робить, вона проводить майстер-класи, вона створює прикраси, тобто вона творча людина, і це її, знаєте, такий шлях непростий, але вона не сидить там, вона з іде з яким захопленням каже, що я подарувала емоції, каже, мені приємно, але так, в той же час були побоювання на початку цього майстер-класу, чи сподобається, чи впорається діти, люди з особливостями. У пані Тетяни були якісь такі творчі муки. Я хочу вам на сказати, початку, що да, ці муки є, я її заспокоювала, і в мене немає таких уже, знаєте, таких переживань. Я впевнена в тому, що ці люди можуть зробити, коли їм даються умови, вони будуть робити... Вони зможуть зробити так, так. І вони змінюють нашу команду. Знаєте, у нас такий був дивний такий випадок з музичним майстер-класом. Декілька... Ви новий майстер-клас, да, ведете, пані Лариса? Так. Театральний і тепер ще так, музичний. Тепер так. Декілька керівників, це такі поважні люди, але з певних обставин хтось захворів, хтось не зміг подолати оцей бар'єр, знаєте, цей мур, що це люди з інвалідністю. І була людина, яка вже хотіла провести майстер-клас, але так сталося, що вона себе погано почувала. Напередодні з нею сталося зле. І зранку вона зателефонувала, сказала, що вона не може. Думаю, що ж робити? Вже я не можу відмінити. Я згадала свої 4 роки музичної школи, я згадала ті майстер-класи, на яких я була.
За 2 години я підготувала план, і у нас були музичні інструменти, і ми провели настільки класний майстер-клас, я сама була в захваті. І оці люди з ментальними порушеннями, вони грали на музичних інструментах. І соло, і в ансамблі, і це було неймовірно. Це музичний майстер-клас. Тепер давайте поговоримо про те, як триває підготовка до заключної частини фестивалю. Ми з вами говорили в минулому року, зустрічалися в цій студії, була грандіозна феєрія. Ну, просто не можу інакше сказати, пані Ларисо. Як цього року, і ще одне питання, на кастинг акторів. Угу, так, я зрозуміла. Як відбувається, хто в журі, які вимоги? Так, в журі наша команда, це я, Яніна Ковальчук, моя донька, ми підбираємо людей, які будуть виконувати ролі. Ми вже з'ясували, що це буде за мотивами казки Валентина Катаєва «Цветик, семицветик, квітка, флімп». Але я пишу сценарій, і ну, це буде дуже-дуже за мотивами, бо ми міняємо персонажів місцями. Там у нас дівчинка Женя, да, головна героїня, а у нас буде хлопчик Женя, який вони будуть вже дорослі, і це буде тема кохання. Кохання, коли один хлопець закохається в дівчину, у якої є інвалідність. Далі не буду нічого розповідати, це такі цікавенькі. Ми готуємо декілька таких сценічних ефектів, які будуть у самої феєрії. Ми будемо співпрацювати обов'язково з колективом хореографічним «Без слів». Це колектив, де дівчата мають вади слуху вони і мовлення. Слабкий слух і мовлення, там мають проблеми з цим. Ми з ними співпрацюємо. Олександр Виноградов дав згоду, що він буде куратором проєкту з боку хореографії. Ага. Це будуть декілька колективів, які вже приймали участь у нас. Тобто вони вже пройшли кастинг, я їх бачила в минулій феєрії, я їх вибирала. Але у нас в вересні і в жовтні буде робота, вони отримають сценарій, і під цей сценарій вони будуть створювати вже свої номери. Я планую, я дуже закохана, у нас є таке чудове тріо Малашевич, вони вокалісти, вони приймали участь, вони співали фінальну пісню, і я думаю, що ми продовжимо нашу творчу таку співпрацю, бо вони такі, ну вони неймовірні. От тріо Маренич було, і вони десь в цих традиціях, але настільки сьогодні це по-іншому так цікаво, і я вважаю, що ми будемо з ними працювати. І готується ще 2 заходи, це будуть такі церемонії вручення сертифікатів тих людей, які приймали участь в майстер-класах. Що стосується вебінарів, ми вже всім розіслали в електронному варіанті їх сертифікати. Так, а це вже буде вручення, 2 церемонії. І у нас ще один такий, така ланка роботи, це ми робимо фільм про те, як на протязі року наш проєкт «Флім-2000». А це нове, ви минулого року… У нас є фільм. Є стрічка у вас, так? Ми робили стрічку, і у цьому році буде стрічка. І також ми готуємося ще дуже до такого складного етапу, це ми подали на громадський бюджет наступного року, ми подали наш проєкт, він отримав позитивні відгуки, він пройшов експертну оцінку без зауважень. І ми готуємося для того, щоб нас люди підтримали, за нас проголосували. Бо написати проєкт – це одне, а коли ти хочеш, щоб цей проєкт отримав фінансування, це потрібно зробити таке коло друзів, розповісти людям, що це за проєкт, і щоб про нас проголосували. Ну, ми так впевнені в тому, що у нас все вийде, все буде гаразд. Ми так хочемо. Бо знаєте, я дивлюсь на цих людей, їх не можна кидати. Їх не можна кидати, з ними потрібно працювати. І я думаю, що десь через рік ми отримаємо дуже-дуже класні творчі результати. Дуже класні, бо в них є потенціал. Вони хочуть працювати. І я думаю, що це треба не тільки їм, і це треба ще й нам. Нам, нашому суспільству. Ну, можливо, потрібно так подивитися. А от ви трошки вище так пару слів сказали про кастинг, да? Дехто пройшов, ви бачили самі, да? А взагалі, які от вимоги до акторів? Але знаєте, які до акторів в мене бути? Одна єдина вимога. Щоб актор хотів, актор, танцюрист, там, співак, щоб він хотів приймати участь у цьому. У нас у минулому році була дівчинка Аліса Панова, вона співала.
І мама десь січня вже мені писала, а буде ще, буде. А цього року так, січня. Так, а ми, я кажу, все, ви пройшли кастинг. Бо Аліса, вона така цілеспрямована, вона і приходила на майстер-класи з образотворчого мистецтва, на два майстер-класи відвідала. Да, це дівчинка з особливостями, але вона така впевнена, вона дуже творча, вона гарно співає, вона гарно рухається. Тобто для Аліси вже є місце, і там же, до речі, у цій касті, коли Женя потрапляє до феї, фея там у саду, і ми там уже плануємо, яка буде пісенька про цей сад, про квіти, про метеликів. Тобто для Аліси там вже є і така, ну, таке сольний вже номер. Руд для неї так, є, такий сольний так, номер. Так. Для... І ви знаєте, пані Галина, тут така цікава річ, що я можу знайти актора на вулиці, я підходжу до людей. А було таке у вас? Було таке у нас, і це так дуже, ну, не знаю, що таке зі мною, може якісь такі відмацькі. А як ви бачите, пані Галина? А бачу, не знаю. Ну, знаєш, ви професійна режисерка, це зрозуміло. Це може, ну бачить, відчуваю. Це люди з особливостями? Чи... Так, це люди з особливостями. Як вони сприймають пропозицію, те, що ви по-різному розмовляєте, говорите, що є можливість от стати актором, брати участь у... По-різному. Але у більшості випадків люди погоджуються. Погоджуються і приходять до нас, і співпрацюють з нами, і стають членами нашого Флімпу. Це така країна Флімп у нас. Так. Да? Тобто це така робота. Я вже не знаю, робота це чи це мій стиль життя. Я взагалі не знаю. Слухаючи вас, я розумію, що це стиль життя. Це стиль життя, мабуть, так. Ну, добре. І от ви сказали, що знаходите акторів на вулиці, таке буває. В цьогорічній феєрії є у вас такий актор? Ще немає. Кого ви знайшли на вулиці? Ще немає, але хочу вам сказати, що декілька людей з кают-компанії незламних будуть приймати участь. І оця Олена, у якої там конфлікт з її родичами, вона вже буде грати роль у цієї феї. Це її. Там, ми підбираємо костюми, там підбираємо для неї там перуку. Вона буде, я вважаю, що це її роль, бо там була одна на майстер-класі, у мене був маленький сценічний етюд, і вона себе дуже-дуже класно показала. Я побачила, що вона може зіграти цю фею. І для неї це буде новий досвід. Я вважаю, що це буде цікавий і такий творчий. Принаймні, підтримку вона отримає у вас. Так. Те, що ви тут кілька разів згадали про незламних. От пані Зоя Петренко, яка керує цією такою, як кают-компанія, так, вони її називають. Пані Зоя, нас була на зв'язку прямо минулого тижня, ми говорили про відпочинок людей з особливостями. Угу. Де ви познайомилися, пані Лариса? Нас познайомила Яніна Веніаміновна Ковальчук, вона з ними давно співпрацювала, і так ми на них вийшли, і ви знаєте, це такий творчий у нас союз, така любов у нас творча, бо вони завжди відгукуються, і вони приходять, і вони дуже активні, і це їм подобається. І для мене був такий, знаєте, такий боль у серці, бо коли у нас були майстер-класи з образотворчого мистецтва, ми з'ясували, що ці люди малюють перший раз в житті, вони не знають, як брати там пензлик руки. Існує давно ця кают-компанія, так? Ми так, але більше у них такі були заходи, знаєте, там екскурсії. Так, про це говорили, що там то їздили до там дельфінарії, школи, вони там кіної, то дельфінарії їздили, так. Що каже, безумовно, що про карантин пояснюємо, але ж це треба мати підхід, тому що не завжди люди розуміють, якось реагують, так, але більшість там екскурсій. Да. От творчість якось у них не вистачало. Творчості. Ну, зараз ми цим займаємося і хочемо, щоб у нас ці заняття, вони, ці майстер-класи і цей творчий розвиток, щоб він не припинявся, щоб вони йшли далі, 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 бо ну, і мені цікаво з ними дуже працювати. Я бачу, що там є дуже гарний творчий потенціал. Ну, а там діти і люди там тільки 18+, вона каже, там тільки дорослі люди, там їм 30 років, 28, там різний такий вік, вони вже дорослі. Але коли ми робимо розсилку, то до нас приходять і діти. І це також класно, тому що оця взаємодія маленьких і великих, вона теж дає свої позитивні результати. Іноді маленькі, вставляють фішку дорослим, і вони за ними підтягуються. Тягнуться, йдуть за ними. Бо малювали краще у нас діти на образотворчих майстер-класах. Ну, у дитини є... Ну, якщо люди ніколи не було такої можливості, таких майстер-класів, звичайно, що діти будуть малювати краще, тому що вони відвідують такі майстер-класи, які проводите ви, ваші колеги, так, які працюють з такими особливими дітками.
Так, ну я вже не людьми. Називаю їх особливими, вони мої друзі, мої партнери. Ну, так, ви називаєте, але ж є певна назва, так, люди з інвалідністю, діти з інвалідністю, так. Ми до них звертаємося, говоримо про них саме, так, пані Лариса. І дякую, що ви сьогодні були в нашій студії, вам успіхів, феєрію готуйте, прийдемо, подивимось, запросимо вас обов'язково до студії, можливо, буде якесь відкриття, можливо, під час цієї феєрії. І дякую, що ви сьогодні були з нами. Це була програма «Радіо День». Дякуємо, що слухали. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».